Що відбувається? Ви хто такі? Він пущу! Хто пікне, пристрелю. А він чечен. Розумієте, до чого я хилю? Поки ще не дуже. Де діти? Відтягни подалі в ліс. Скажем, що втік. Ти все це зробив, щоб я розвалив справу твого брата у суді? Стій! Стояти, міліція! Це ви маєте сказати, хто викрав моїх дітей. Вітаю, я Олександра Соколовська, і це історія одного злочину. 2009 рік. Напередодні Дня Незалежності на заміській дорозі Трипілля-Обухів невідомі викрали дітей, які поверталися з екскурсії до табору. Серед викрадених був і 10-річний онук полковника ГСУ Макарова Олег. Це історія про небувалий цинізм, звірячу жорстокість і разючу жагу до наживи. Та що, Миколаєвич, довго ще? Діти голодні, півтори години втратили. А я що зроблю? Дурень якийсь розкидав цвяхи по всій дорозі. От і пробили колесо. Ви ж попередили директора табору про форс-мажор? Не хвилюйтесь. Через 10 хвилин поїдемо. Дідусю, все добре. Колесо пробили, ось і затримались на 10 хвилин. Що зажурилися, мої любі? Може, поспіваємо? Так, да, можна. Можна, я вийду. Ні, Руслане, всі залишаються в автобусі. Їдемо за 10 хвилин. Пісеньку про бджілку знаємо? Так. Так. Починаємо співати. Жу-жу-жу, маленька бджілка, жу-жу-жу, з листа на гілку. Голосніше. Жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Молодці. Жу-жу-жу, маленькі крила, наче в човника вітрила. Жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Бджілка чта-чтарара, бджілка чта-чтарара, бджілка чта-чтарара, бджілка! Добре. Бджілка чта-чтарара, бджілка чта-чтарара, бджілка чта-чтарара. Що відбувається? Ви хто такі? Не пущу! Не пущу! Там же діти! З дороги, курка! Вагаю, там діти! Хто пікне, пристрелю. Олесику, Олесику, що там у вас відбувається? Чуєш мене? Що сталося? Дай сюди! Чуєш мене? Алло! Всі вимкнули телефон і дали мені швидко! А ти що, пана не зрозумів? Я двічі не повторю. Давай сюди. Валом. Деякі імена та прізвища героїв змінено з етичних міркувань. Та що за чорт? Ір, скільки вже можна писати ці звіти? Вже 8 година. Я вже задовбався. А тебе ніхто не змушував у нас працювати. Макаров сказав, не здамо звіти, не отримуємо премію. Так, я нічого не розумію. Що сталося, товаришу полковнику?
Зараз говорив з онуком по телефону. І точно почув постріли в автобусі, в якому мій онук повертається з екскурсії в табір. І чув, як діти кричали. А тепер малий не відповідає. Куди вони їздили на екскурсію? Трипілля. Дорогою колесо пробили, так Олежик мені сказав. Скільки було дітей, хто їх супроводжував? Восьмеро та вихователька. Номер виховательки є? Не відповідає. Може, просто не чує? Ні. Точно щось трапилося. Забув. Я ж можу відстежити місце знаходження Олежика. Ти де? Запитання, яке найчастіше ставлять по мобільному телефону. Але у 2009 році воно вже було не таким актуальним. Одна з компаній мобільного зв'язку започаткувала нову послугу – маячок, підключившись до якої можна легко визначити місце перебування співрозмовника. Головне, щоб він був у зоні дії безпроводової мережі. У нашій історії за допомогою цієї програми детективам удалося визначити місце скоєння жахливого злочину. Мій син працює в компанії мобільного зв'язку. Зараз вони з невісткою відпочивають за кордоном. І щоб ми з дружиною завжди знали, де онук, його підключили до цієї послуги. Є. Виїзд Трипілля. Я поїхав. Олександр Борисовичу, може варто спочатку зателефонувати в чергову частину Обухівського району? Може, вони щось знають. Дорогою зателефоную. Йдіть додому. Робочий день вже закінчився. Ми з вами, товариш полковник. Ми надіслали запити в усі підрозділи міліції Київської області з проханням повідомити про надзвичайні події в районі Трипілля, куди вказав маячок. Кур Валерій Степанович, начальник ГУБОЗ України у відставці, керував слідчо-оперативною групою з розслідування цієї кримінальної справи. З'ясували. До підрозділу міліції Обухова надійшло повідомлення, що на виїзді з Трипілля було виявлено два трупи і автомобіль, господаря якого ще треба було встановити. Про дітей нічого не було сказано. Коли наша слідчо-оперативна група прибула на місце, там уже працювали колеги з Київської області. Це Світлана Степанівна, вихователька. Мені все здається, що це якийсь кошмарний сон. Другу жертву встановили? Ні, при ньому документів не було. Машину цю пробили, вона вже місяць як в угоні. Власник заяву написав. Схоже, злочинці готувались. Я навіть номери автобуса у Олешки не спитав. Треба їхати до табору. Вони ще, напевно, нічого не знають. Слухай, Віталію, а ми можемо дізнатися, хоч в якому напрямку вони поїхали? Ну, звідси тільки одна дорога – на Кагарлик. До речі, на узбіччі я ще знайшов мобільний телефон. Це телефон мого онука. Товаришу полковнику, я спочатку познімаю відбитки пальців. Можливо, якісь зачіпки знайду. Гаразд. Треба їхати до табору, дізнатися все про дітей, також номер автобусу. Іро, закінчуйте тут. Сергій, поїхали. Господи. Який жах. У Світлани Степанівни двоє діточок лишилось. Костянтин Білогорський, 46 років, директор дитячого оздоровчого табору. Тепер навіть не знаю, як батькам дітей про це сказати. Ми самі це зробимо. Дайте список дітей, які їздили на екскурсію. Зараз. Повинна бути ще одна копія списку. Я якраз для столовки підготував. Дітей треба було погодувати. Ми ж їх чекали, а вони колесо пробили. Світлана Степанівна попередила. А чому тільки 8 дітей їздила на екскурсію? А інші не захотіли. Думаєте, дітей викрали, щоб отримати викуп?
Поки не знаю, що думати. А який номер автобуса був? Ось маршрутний листок, тут номер автобуса, все вказано. Сергій, терміново розшук автобус, а також план перехоплення. Гаразд, товаришу полковнику. Товаришу полковнику, я вам дуже співчуваю, але я навіть не знаю, як сказати. Що? Кажіть. Справ тім, що мати братів Асмаєвих, які були в автобусі, категорично заборонила віддавати хлопців їхньому батькові. Ну, якщо той приїде. А він чечен. Розумієте, до чого я хилю? Поки що не дуже. Ну, може, батько їх викрав? А хтось цікавився хлопцем? Так. Десь два дні тому телефонував чоловік. Говорив з акцентом. Запитував, чи є на території табору брати Асмаєви. А ви що? Я йому нічого не сказав. Але матір хлопців я попередив. Лорус Маєв поважний бізнесмен, меценат, медійна персона. Невже він на таке здатний? Будемо перевіряти. Після введення в дію плану перехоплення ми підключили усі засоби масової інформації, які кожні півгодини повідомляли про викрадення дітей. Сушко Руслан Миколайович, старший слідчий з особливо важливих справ ГСУ МВС України у відставці. Брав участь у розслідуванні цієї кримінальної справи. Також ми негайно допитали усіх батьків викрадених дітей. Але жодної зачіпки, яка б дозволила вийти на слід злочинців, ми не знайшли. Дивним було те, що злочинці не висунули жодної вимоги. Саме через нетипову поведінку викрадачів ми вирішили ретельніше розібратися з тим, що коїлося в родині Осмаєвих. На той час це була єдина зачіпка. Ви як сказали, що викрали дітей? Я цьому покидьку 100 разів телефонувала, але телефон у нього був відключений. Я навіть не сумніваюся, що це все Амір організував. Він після розлучення погрожував, що забере дітей. Анастасія Мельник, 42 роки, мати викрадених Руслана та Микити Осмаєвих. Але ж не забирав. 2 роки минуло після вашого розлучення. Чому саме зараз? За тиждень я мала продати квартиру і разом з дітьми переїхати до мами і брата в Мукачеве. Там би він нас не дістав. Амір Осмаєв телефонував старшому сину Руслану за годину до викрадення. Це точно Амір. У нього є рідний брат Батир, який міг це все провернути. І заради викрадення хлопців цей Батир вбив 2 людей? Батир? Страшна людина. Брат Аміра Осмаєва Батир у 90-х був відомим кримінальним авторитетом, безжальним і жорстоким. Кажуть, що у нього руки були по лікті в крові. Але йому якимось чином удавалося уникнути кримінальної відповідальності. На початку 2000-х Батир виїхав за кордон і там прожив кілька років. Але не так давно несподівано з'явився в Києві. Амір відразу ж призначив брата керівником особистої охорони. І, як кажуть, не відпускав ні на крок. Нам було відомо, що Батир вирішував для брата делікатні питання у взаєминах із конкурентами. Тому ми не виключали, що Батир міг допомогти Амірові викрасти власних дітей. Зачекайте. Зараз не варто телефонувати. Якщо це справді Амір організував викрадення дітей, то ви можете лише все зіпсувати. Не забувайте, окрім ваших синів, там було ще 6 дітей. Що з ними буде? Ми самі з ним поговоримо.
2009 рік. Під Києвом з автобуса викрадено 8 дітей, які поверталися з екскурсії. Водія і виховательку злочинці застрелили. Серед викрадених – онук полковника головного слідчого управління. Під підозру в організації злочину потрапляє батько братів, які перебували в автобусі. Після розлучення чоловік погрожував дружині відібрати синів. Його знаходять і вирішують допитати. Я так розумію, ви мене висмикнули з наради, бо у вас є інформація щодо зникнення моїх дітей? Так кажіть. Пане Осмаєв, ми підозрюємо, що ви могли організувати викрадення автобусу з дітьми, в якому їхали ваші сини. Але ваші найманці перестаралися і застрелили водія і виховательку. Та ви з глузду з'їхали. Які найманці, які трупи? Що ви верзете? Це ви маєте сказати, хто викрав моїх дітей? Ви ж міліція. І взагалі, що ви робите, щоб їх повернути? Я коли почув це по телевізору, не повірив. Амір Осмаєв, 46 років. Батько викрадених Руслана та Микити Осмаєвих. Бізнесмен. А вже ж, найкращий захист – це напад. Вам вчора весь вечір телефонувала дружина. Чому ви не відповідали? Я сьогодні зранку повернувся з Німеччини. А зараз ви мене висмикнули з наради. Перевірте. Бачу, алібі ви собі гарне забезпечили. У мене не було сенсу викрадати власних дітей. А от ми думаємо, що вас не влаштовувало те, що ваша дружина хоче забрати дітей в Мукачеве. Ось ви і організували викрадення. А допоміг вам цьому ваш брат Батир. Послухайте, до чого Батир? Він уже тиждень відпочиває зі своєю нареченою в Греції. Перевірте! Перевіримо, обов'язково. А з Русланом я говорив вчора по телефону. Приблизно о 7-й вечора. Про що була розмова? Я запропонував їй поїхати з Микиткою на море. Але Руслан сказав, що вони з мамою в Мукачеве зібралися. Ось і вся розмова. Домовились на осінні канікули про поїздку до бабусі в Чечню. Пане Осмаєв, поки ми будемо перевіряти ваші свідчення, з міста не виїжджайте. Поки ми допитували Аміра Осмаєва, надійшли результати дактилоскопічної експертизи. На знайденому телефоні Олега Макарова і на машині, у якій, скоріш за все, і приїхали злочинці, ми виявили збіг відбитків пальців, і вони були в нашій базі. Належали вони раніше судимому Тимофієві Гаврилову на прізвисько Жиган, який відсидів 8 років за розбійний напад на столичний елітний магазин «Хутра», півроку як звільнився. Жигана негайно взяли у розробку, але встановити його місце перебування не вдалося. Підозрюваного ми негайно оголосили в розшук. Паралельно ми відпрацьовували можливі місця перебування дітей. Якби ми й далі їхали на Кагарлик, вже давно були б тут. А так перлися 3 години. Стули писок. Нас би там мінти загребли. Нас вже стопудово пасуть. Автобус віджене до річки і втопи. У нас є чіткі вказівки. Ми тут всього на добу. У лісі схований інший автобус. Ага. Швидко виходьте. Я нікуди не поїду. Я хочу додому. Ну, швидко вийшу. Дома права качати будеш. Щеня. За мною. Русик, заспокойся. Я все одно втечу. За кілька годин від міліційних інформаторів надійшла інформація, що бандит на прізвисько Жиган працює на кримінального авторитета Леоніда Будька на прізвисько Батя.
Півроку тому полковник Макаров відправив у СІЗО рідного брата батька Володимира за розбійний напад на інкасаторів. Тоді батько старший намагався тиснути на полковника Макарова, аби той зробив усе, щоб затриманого відпустили. Однак так нічого і не домігся. Справу передали до суду. Детективи не виключають, що саме батько старший міг бути організатором викрадення онука полковника, щоб у такий спосіб знову натиснути на нього напередодні суду. Пришли міліція, всі на підлогу, швидко! Орлов, пакуй їх! Що там за хрін? Зброю поклади, поклади зброю, руки, щоб я бачила! Ви в біса хто такі? Головне слідче управління. Леонід Битько, на прізвисько Батя, 47 років, кримінальний авторитет, підозрюваний. Що, не впізнав? Де діти? Які ще діти? Ти ж хотів на мене тиснути через мого онука. Так тисни. Ось він я. Я сам до тебе прийшов. А дітей відпусти. Я тебе за них на шмаття розірву. Нехай потім зі мною роблять, що хочуть. Полкан, що за кіпіш? Про що ти базариш? За твоїм наказом Жиган вкрав мого онука. І ще семеро дітей. І вбив двох дорослих. Ти все це зробив, щоб я розвалив справу твого брата у суді? І щоб він не сів за грати, так? Ти на мене макруху не вішай. Якщо ти про тих, що в автобусі, то я не при ділах. Де діти? Я тебе зараз. Поїдемо до управління. Там будемо розбиратися, де Жиган тримає дітей. Та зачекайте. Я не знаю ні про якого Жигана. Знаєш? Він на тебе працює після того, як вийшов з зони. Кажи, де дітей тримаєш? Бо я за себе не ручаюся. Та послухайте. Я Жигана вже тижні зо два не бачив. Не бреши. В очі мені дивись. В очі. Зуб даю. Він приходив до мене, роботу просив, а потім зник. Пацани казали, що отримав якесь жирне замовлення. Яке замовлення? Від кого? Та я не знаю. Де живе Жиган? Казав, наче десь за Кагарликом у нього є. Материна хата. Там і кантується. Віро, забирай його до управління, як головного підозрюваного. Та я вимагаю адвоката. Руки. Твоє право. Ти як хочеш, а я буду тікати. Русик, не дури. Мій дід полковник міліції. Він маніяків і бандюків всяких ловить. Я впевнений, нас вже шукають. Треба трохи потерпіти. А я хочу зараз додому. А як же твій брат? В них зброя. То нехай він і чекає. А я чемпіон Києва з карате, а ти з цикло. Що? Треба вас погодувати. Що треба казати, гівнюк? Дякую. О. А ти чого мовчиш? Що, заціпило, а? Що ти наробив, ідіот? Братва з батіної охорони базарич на ментинах висіли. Батю взяли! Валим! А з цим що робити? Відтягни подалі в ліс. Скажем, що втік! Ні, товаришу генерале. Поки що ніяких новин. Вимог теж не висували. Так,
Буду тримати в курсі. Товаришу полковнику, я пробив адресу Жигана. У Кагарлицькому районі хутір глухий. Він може там тримати дітей. Поїхали. Я в будинок. Ти оглянь територію. Добре. Товаришу полковнику, йдіть сюди! Живий! Живий, товаришу полковнику, живий! Тримайся, синку, тримайся. Все буде добре. Я швидко викличу. І криміналістів викликай. Дітей тут тримали. Добре. Макаров, слухай. Так. Що? Гаразд, за годину будемо. Нам зателефонував батько Оленки Бойко. Вона також була серед викрадених дітей. Злочинці поставили йому свої вимоги. Тоді ми були готові виконати будь-що, аби тільки зберегти життя дітям. А Руслана Осмаєва швидка забрала до лікарні. Стан хлопця був критичний, і він не міг давати показання. За його життя боролися найкращі лікарі. 2 години тому я знайшов цю записку у поштовій скринці, коли саме повертався додому з роботи. І одразу зателефонував вам. Максим Бойко, 41 рік. Батько викраденої Оленки Бойко, бізнесмен. Хочеш повернути дитину разом з іншими дітьми живими, готуй 1 800 000 доларів. А годину тому мені подзвонили і наказали, що гроші я маю передати завтра о півдні. І якщо я розпотякаю міліції, дітей повернуть у поліетиленових пакетах. Ви правильно вчинили, що, не дивлячись на погрози, звернулися до нас. Так. Декілька років тому сусідську дівчинку викрали. Бандюки так само погрожували, і батьки вирішили діяти самотужки, а згодом дівчинку знайшли мертвою. Тож я не можу ризикувати життям Оленки та інших дітей. Хто міг викрасти дітей? Можливо, конкуренти по бізнесу, я не знаю. А чим ви займаєтесь? У мене велика будівельна компанія, і минулого тижня інвестори перерахували гроші на будівництво елітного спорткомплексу. Саме таку суму – 1 800 000 доларів. Хто знав про гроші? Лише вузьке коло, чоловік 10. Але ми так гучно святкували в ресторані, що, я думаю, знали вже всі. А хто знав, що вашу доньку викрали? Та всі. І рідні, і близькі, і співробітники. Та про це ж навіть щопівгодини по телевізору передають. Нам удалося встановити телефонний номер, із якого телефонували Максимові Бойку. Проте не було можливості з'ясувати, хто це був. Річ у тім, що номер телефону не був зареєстрований на жодну фізичну особу. Залишалося тільки одне – готуватися до передачі грошей і до затримання злочинця. Жахливий злочин стається на заміській трасі під Києвом. Невідомі викрадають 8 дітей і розстрілюють виховательку та водія автобуса. Правоохоронці підозрюють, організатор викрадення – батько 2 хлопчиків, що перебували з групою інших дітей. Він намагався відібрати синів у колишньої дружини. Та чоловік усе заперечує і має алібі. За відбитками пальців слідчі ідентифікують особу можливого викрадача. Це колишній засуджений на прізвисько Жиган. Він працює на кримінального авторитета, брата якого за скоєння злочину затримав полковник Макаров. Можливо, це помста саме йому.
Однак підозрюваний звинувачення відкидає і, схоже, каже правду. Тим часом викрадачі висувають вимогу дати їм викуп у розмірі майже 2 мільйонів доларів. Правоохоронці готують спецоперацію з їх затримання. Стояти, міліція! Обличчям до стіни. Де діти, скотина? Що ти з ними зробив? Я не знаю, я не викрадав ніяких дітей. Та мені гроші були потрібні. Я вам клянусь. В управлінні будемо розбиратися. Псевдовикрадачем виявився Андрій Чернецький, племінник Максима Бойка, якого той свого часу влаштував до себе на фірму. Хлопець не був причетний до викрадення дітей. Річ у тім, що він програв у карти велику суму грошей. І його, як у них кажуть, поставили на лічильник. Віддавати було нічим, і він вирішив таким чином заробити на горі дядька. Версія вважалася відпрацьованою і не підтвердилася. А нам залишалося працювати в інших напрямах. Олександре Борисовичу, ви відпочили трохи? Відпочинемо потім, коли дітей знайдемо. Добрий ранок. Добрий ранок. Я з самого ранку була у дитячому таборі. Хотіла ще раз поговорити з директором, можливо, щось пропустили. Вдалося щось дізнатися? Директор зараз на лікарняному. В нього важкий гіпертонічний криз. Але друга вихователька розповіла, що приблизно за тиждень до викрадення дітей, коли вони були на прогулянці, до дітлахів підходила якась жінка, років 35. Вихователька зробила їй зауваження, а вона відповіла щось на кшталт того, що вона для когось шукає дитячий табір. І вона розпитувала дітей про те, чи добре їм у таборі. А що за жінка і чому директору одразу не повідомили? Красива, гарно вдягнена, взуття в неї було специфічне, з червоною підошвою на височенних підборах. Зараз таке у моді. Характерною рисою взуття бренду Christian Louboutin є запатентовані червоні підошви. Цей прийом сам Christian Louboutin називає «Follow me, іди за мною». Серед власниць взуття від Лабутена – Шер, Мадонна, Крістіна Агілера, Брітні Спірс, Мерая Керрі, Анджеліна Джолі, а також Елізабет Тейлор, Катрін Деньов, принцеса Монако, Кароліна та інші відомі особи. У 2009 році за результатами опитувань Нью-Йоркської незалежної дослідницької організації Luxury Institute найбільш затребуваним брендом класу люкс стала саме марка Christian Louboutin. Того ж року на церемонії American Music Awards Дженніфер Лопес виконала пісню, присвячену модним туфлям. Про чорно-червоні Louboutini мріяли і українки. Однак через захмарну ціну далеко не кожна могла собі дозволити пару оригінальних туфель. Більшість задовольнялася підробками. У нашій історії саме така ультрамодна пара взуття відіграла не останню роль. А ось це вона залишила виховательці. Сказала, що зробить гарні знижки на відпочинок у вересні. Тому й не викликала підозри. Чудово. Незнайомка виховательці очі замилила, а вона й вуха розвісила. А дітей викрали. Туристична агенція «Мальва», Ковалевська Єлизавета, директор. Треба негайно її знайти. Поїхали, Сергій.
Макаро, слухай. Так. Гаразд, вже їду. Несподіване повідомлення надійшло від дільничного з одного невеличкого села, що на Рівненщині. Схожого за описом на оголошеного в розшук Жигана бачили у місцевому магазині. Цю інформацію треба було негайно перевірити, але спочатку ми мали з'ясувати, хто така Єлизавета Ковалевська і чому вона крутилася біля дітей. Відпрацьовуючи робочі версії, ми аж ніяк не сподівалися на те, що сталося далі. Так, товариш полковнику. В яку область? Негайно? Зрозуміло. Треба негайно їхати в Рівненську область. Там бачили чоловіка, схожого на Жигана. Юр, 5 хвилин. Ми вже тут. Давай перевіримо цю Ковалеську. Ні, він сказав негайно. Ір, давай хоча б цієї жінки спитаємо про Ковалевську. Слухай, може це вона і є? В неї саме таке взуття, як описала вихователька. Пане, йди сюди. Де діти? Я... Це ти їх викрала? Я вб'ю тебе, паскуда! Я нікого не викрадала, відпустіть мене! Осмаєв, припиніть самосуд! Я вб'ю її. Вона бреше. Я був у таборі. Мені вихователька про неї розповіла. Якщо зараз не скажеш, де діти, я тебе задушу! Не чіпай мене, не чіпай! Відпустіть мене! Я сам з нею розберуся. Ви ж самі нічого не можете зробити. А я за своїх синів порву кожного! Ну вши! Єлизавета Ковалевська, 35 років, директор туристичної фірми «Мальва». Повірте, я ні до якого викрадення не причетна. Я нічого про це не знаю. Чому ви крутилися біля дітей на прогулянці? Вас там бачили. Я збираюся у відрядження за кордон. Тому шукала табір хороший для свого сина. Ось і питала дітей їх думку. Все! Слова Єлизавети Ковалевської підтвердилися. Вона не була причетна до викрадення дітей. Річ у тім, що незадовго до цього вона обійшла кілька дитячих таборів, але жоден їй не підійшов. І поки члени слідчо-оперативної групи відпрацьовували цю версію, керівник групи самостійно вирушив до Рівненської області, де, за словами місцевого дільничного, бачили чоловіка, схожого на Жигана. Часу чекати на своїх колег у нього не було. Вони були зайняті з об'єктивних причин. І тоді наш полковник з урахуванням особистісних мотивів вирішив діяти самостійно. Це полкан ГСУ. Треба його грохнути і валити звідси. Я на нари більше не піду. Відвали від нього, я сказав. Це наша страховка. Краще зв'яжемо його.
Гаразд. І кинемо в підвал. Добре. Сам пішов. Цього я сам зв'яжу. А ти пакуй дітей в автобус. Їдемо на Львів. Треба вивезти цю біомасу. Чуєш? Та чую. Коридор через кордон забезпечать. А там на нас вже чекають. А бабло? Буде тобі бабло, не хвилюйся. Руки вгору! Працює міліція! Міліція, зброю на підлогу! Зброю на підлогу! Обличчям до стіни! Де діти, тварюку? Де діти, я останній раз питаю. Вони в сараї. Ти ж директор табору. Як ти посмів їх красти? Не рипайтесь. Товариш полковник, товариш полковник. Де діти? Там в сараї. Олежику, хлопчику мій. Живий, слава Богу. Я знав, що ти нас врятуєш. Слава Богу, всі живі. Маленькі. Зараз поїдемо додому. На допиті директор табору Костянтин Білогорський зізнався, що отримав замовлення від приватної американської клініки, яка займається трансплантацією органів. Їм потрібні були діти-донори. За це обіцяли заплатити $1 мільйон. Очолював цю клініку двоюрідний брат Білогорського, який ще на початку 90-х виїхав до Америки. Костянтинові Білогорському як організатору викрадення дітей дали довічне ув'язнення. Американську клініку після надання матеріалів справи правоохоронцям США закрили. Винні пішли під суд. Георгій Чабан на прізвисько Геша сів за грати на 15 років. Однак уже за кілька місяців і Білогорського, і Гешу знайшли мертвими. Подейкували, що Батир Осмаєв так розрахувався з ними за замах на племінників. Але прямих доказів проти самого Батира так і не знайшли. Усі діти повернулися додому і ще довго проходили реабілітацію психолога. Руслан Осмаєв одужав. Його батько Амір повернувся в сім'ю. Разом з Анастасією вони зробили все, щоб діти подолали стрес і знову пішли до школи. Нині родина ростить 4 дітей. Це була історія одного злочину, і я, Олександра Соколовська. Бережіть себе і пам'ятайте, злочину без покарання не буває.